Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». Сьогодні будемо проводити надважливе підживлення цибулі рібчастої, яку ми вирощуємо через розсаду. Нещодавно ми висадили ці рослинки на грядку. І зараз я хочу показати, як вони виглядають і чим ми будемо підживлювати для того, щоб отримати з них гарний врожай в недалекому майбутньому. Давайте оглянемо, і більш докладно це буде корисне відео, яке дозволить вам також, якщо вирощуєте разом з нами, отримати гарний врожай. При висаджуванні ми використовували підживлення, поливали 13-40-13. Це фосфорне добриво, яке проводилось для того, щоб допомогти розвиватися кореневій системі цих рослин. Ось так виглядають рослинки на сьогодення. Непоганий вигляд зовнішній, але тонке листя. Для такого строку рослинам потрібно мати більш таке товсте листя, щоб воно не валилося. Якщо ось як цей листик почне все падати, а воно може почати падати, якщо листя буде слабке, тоді, по-перше, будуть до рослин чіплятися хвороби, а по-друге, це буде свідченням за те, що рослина слабенька. На слабенькій рослині не буде гарного врожаю. Саме тому ми зараз і будемо проводити підживлення, за яке я хочу розповісти. Чим підживити? Друзі, ось зараз такий розвиток рослини йде, що все потрібно. Їй потрібно і нарощувати листя, щоб вони ось так от не загиналися. Я, до речі, колись нещодавно на Ютубі дивився когось з блогерів і показували там цибулю, і ось багато листів вже лежить на землі. Не так, а навіть ще більше. Вони вже погнулися, ось так надломилися. І це погано насправді. Ще тривалий період лист на цибулі повинен стояти вертикально. Він повинен бути міцний, потужний. На потужній рослинці буде потужна цибулина. Так ось ми зараз цим і займемось. Підживлювати будемо добривом розконцентрат. Це органомінеральне добриво з гуматом калію. Але тут є також мінеральна складова в рівних частинах. Азот, фосфор, калій 5-5-5. І плюс мікроелементи. Саме те, що зараз потрібно цибулі. Можете його замінити, в принципі, будь-яким добривом з рівними частинами по азоту, фосфору, калію, щоб там було все в рівних частинах. Тому що і коренева система буде зараз розвиватися, і листостеблова маса, ну і безпосередньо сама цибулина. І також я буду додавати Байкал-М. Байкал-М – це ефективні мікроорганізми, мікробіологічне добриво. Ми його використовуємо доволі широко. Це біотехнології України, до речі. Ми покращуємо за допомогою Байкалу стан ґрунту, родючість ґрунту. Мікроорганізми, вони працюють в ґрунті. Ми з вами і зараз проведемо це підживлення, підемо займатися іншими справами, відпочивати можливо. А ось мікроорганізми, яких ми тут залишимо за допомогою Байкалу-М, які поки що в концентрованому вигляді знаходяться саме тут, вони залишаться працювати. Ми будемо відпочивати, а вони працювати, переробляти важкодоступні елементи живлення в легкодоступні, і рослинки їх з задоволенням будуть вживати. Давайте розведемо, щоб не забирати багато вашого часу. 25 мл розконцентрату, це все на 10 літрів води, я розповідаю. Та 50 мл Байкалу на 10 літрів води. Саме в таких пропорціях розчин буде позитивно впливати на подальший розвиток цибулі. Є у нас такий спеціальний чайничок для проведення точкових підживлень. І проливаємо під корінь. Хто вирощує цибулю з цибулі сівка, там, звісно, вже розвиток рослинок зовсім інший. Вони більш дорослі. Це у нас розсадна цибуля. Тому вона ще така маленька. Збирати врожай з цих рослинок ми будемо наприкінці липня, в першій декаді серпня.
підживлюємо зараз і, можливо, ще підживимо трішки пізніше яким-небудь калійним добривом. Я, скоріш за все, за це також відео зніму, тому що разом зі мною, разом з нами вирощують свої рослинки багато городників. І я тому намагаюсь показувати все покроково, щоб ми робили разом з вами. І ви можете бачити наші рослини, як вони виглядають в той чи інший період розвитку. І також порівнювати зі своїми рослинами, як виглядають ваші рослини. Ось що хотів розповісти за проведення цього підживлення. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення.